Вітаю в ефірі телепрограма «Шахімат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про екологічні міфи та як насправді бути екосвідомим. В нашій студії старший викладач кафедри екології, заступник директора з виховної роботи Інституту природокористування Дніпровська політехніка Дмитро Кошка. Дмитро Кошка – член правління громадської організації «Асоціація ветеранів-підприємців», заступник голови громадської організації «20-й легіон», заступник директора з виховної роботи Навчально-наукового інституту природокористування НТУ «Дніпровська політехніка», голова комітету з питань екології громадської ради при Дніпропетровській облдержадміністрації, лицар ордена Богдана Хмельницького 3-го ступеню. Улюблені страви – борщ, окрошка, смажене м'ясо. Хобі – фільми, соцмережі, сон. Життєве кредо – завжди залишатись людиною. Дмитро, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Тож, якщо будемо говорити сьогодні про екологію, останні новини у Дніпрі та у Дніпропетровській області, в річках спостерігається мор риби. Що ж це насправді? Я від вас чула, що вже є таке наукове обґрунтування і вже так, зрозуміли, що і чому. Насправді це і є мор риби, котрий спричинений, зараз прийшла інформація від Міндовкілля, про те, що риба гине через нестачу кисню у воді. Яким чином взагалі Міністерство довкілля з'ясовує причини справжні? Бо можуть бути різні, так, як і забруднення навколишнього середовища. Так, були підозри, що це може бути якийсь викид, котрий спричинив цей мор, оскільки на пляжах Дніпра купа померлої риби. Взяли проби води, досліджували, і от сьогодні повідомили про те, що все-таки нестача кисню. Через підняття температури зростає кількість водоростів, котрі унеможливлюють потрапляння кисню у воду. На поверхні плівкою розстилаються. Ця ситуація з'явилась через те, що велика температура повітря, так? Саме через це? Чи є якийсь теж вплив інших факторів? Дивіться, останніми роками рибнагляд звітує про те, що щороку таке відбувається, просто об'єми цього мору змінюються. В більшу сторону? Коли як, це, в принципі, залежить від погоди, але при зміні клімату, котра у нас відбувається, у нас постійно йде постійне зростання температури, тобто і це спричиняє розвиток водоростів. Загалом, може, питання не до вас, але оскільки це відбувається на пляжах, а там інколи купаються люди, бо зараз літо, і взагалі чи можна продовжувати купатися тим, хто на пляжах? Моя особиста думка, що в Дніпрі на пляжах взагалі не варто купатися. Вже довгі роки, як Дніпро почав зеленіти, я пам'ятаю дитинство, ми ходили якось купатись на Дніпро. А коли я вже трошки підріс, прийшов на пляж, запускаєш руку, і це просто от зелень, ці синьо-зелені водорості, мені купатись перехотілося. Тому краще все-таки кудись сходити чи в басейн, чи поїхати кудись і нормально поплавати. Я з вами повністю згодна. Тож, ми сьогодні давайте перейдемо до головних тем. І от щодо міфів. Хочеться з вами так от одразу, бо багато людей зараз, багато людей, це можливо і не так, але люди, які хочуть екосвідомими, їх екосвідомими бути, їх стає, в принципі, більше. І як же ж так не помилитися і не натрапити на якийсь міф і взагалі дійсно бути екосвідомим, а не, так би мовити, для галочки або неперевірену інформацію використати в своєму житті? Ви праві в тому, що екосвідомих людей стає все більше, і все більше стає екологічних міфів. Тобто, щоб не помилитись, треба все-таки перевіряти і думати.
На мою думку, у нас є нестача екологічної освіти. В принципі, школи зараз більше уваги приділяють екології, але от вища освіта. Я пам'ятаю часи, коли екологія була обов'язковою дисципліною для всіх. Тобто, будь ти економіст, будь ти юрист, будь ти хто. Ви маєте на увазі вищу освіту, так? Так, ти мав вивчати і екологію. І до нас приходили студенти, і ми для кожної спеціальності давали їм матеріал, як вони можуть допомогти, як вони можуть вплинути, як їм бути більш екологічними, скажімо так. А потім відмінили цю норму. І зараз, я впевнений, що не всі фахівці, котрі випускаються, розуміються, як їм все-таки виконувати свою роботу і при цьому зберігати довкілля. Від цього, мабуть, і зростає велика кількість міфів. Тобто люди читають в інтернеті, куди пишуть не фахівці, люди більше звертають увагу, знаєте, на піар і маркетинг такий, тобто напис «еко», люди його беруть і відчувають себе уже такими дбайливими про довкілля. Насправді це не завжди так. На що варто звертати увагу? Треба думати, читати і перевіряти. До прикладу, нещодавно от був захід, показували екологічний одяг. Тобто одяг із конопель – це так, дійсно круто, це і традиційно для наших територій. Але при цьому певні виробники одягу казали, ми відмовились від використання натуральної шкіри на користь екошкіри. При цьому там були присутні наші студенти, котрі просто почали біситись від того, що вони почули. Тому що вони були обізнані, так? Так, тому що вони навіть, кажуть, зайшли в Вікіпедію просто елементарно і перевірили, з чого робиться екошкіра. Тобто це поліуретан. І сама назва поліуретан вже каже про те, що це не дуже екологічно. Тобто це ще більш брудний матеріал. Так, але люди ж чують взагалі екошкіра. Тобто, в принципі, скотарство, воно на диво, воно теж дуже шкідливе для довкілля. І вироблення продуктів харчування, в тому числі м'яса, десь це близько третини викидів СО, третини викидів оцих от парникових газів. Тому що корови в ході своєї життєдіяльності виділяють багато СО. І, в принципі, з'їсти 1 кілограм м'яса – це приблизно дорівнює тому, що ви проїдете 70 кілометрів на автомобілі по викиду СО. Просто такий несподіваний факт. Несподівані факти, але ж, от дивлячись на наше життя, так, не їздити на роботу, наприклад, автомобілем або, в принципі, іншим транспортом, або не їсти м'ясо, не кожен згоден. Ну, дивіться, наразі середньостатистичний українець споживає приблизно 50 кілограм м'яса на рік. Якось така ж моторошно, досить багато ви виявляєте. Мені здається, мало. Я би, мабуть, в мене улюблена страва, в принципі, смажене м'ясо, як ви в титрі сказали. Тому ну, це середньостатистично. Може, так. Ви і 100, а в мене 30. А для того, щоб нам зупинити оце глобальну зміну клімату, нам треба скоротити це споживання приблизно до 22 кілограм на особу на рік. Тобто, вігани, продовжуйте, їжте травку для того, щоб я міг їсти м'ясо. Тож, знаєте, от ми зараз щодо міфів поговоримо, а потім хочеться від вас почути ось такий, не знаю, якісь кейси такі, як, от розуміючи, що я, наприклад, не веган, наскільки я можу там скоростити, їсти м'ясо, використовувати, наприклад, дуже оптимально якісь там речі, чи взагалі сортувати сміття, от що робити для того, щоб все ж таки бути ближче до екосвідомості. Ну, дивіться, тут це називається свідоме споживання, коли ви споживаєте, розуміючи, що ви робите. Це от найкращий спосіб для того, щоб нам запобігти катастрофі глобальній. Це навіть стосується просто одягу. Тобто не треба купувати одяг, котрий ви не будете ніколи вдягати.
Тобто це теж виділення вуглецю, і воно у вас висить, нікуди не дівається, ви в ньому не ходите. Це зайві викиди. Стосовно транспорту, дійсно, ми змушені користуватись транспортом у місті, тим більше. Але у місті є електротранспорт, котрий менш шкідливий все-таки, ніж транспорт з двигуном внутрішнього згорання. Тобто трамваї, тролейбуси, зараз тролейбуси з кондьором, я проїхався взагалі вау. Таке несподівано. Я пам'ятаю ще ті тролейбуси, коли там неможливо було їздити. Зараз всім раджу скористатися тролейбусом. Зараз навіть зручніше їздити в тролейбусі так, з кондиціонером, ніж в маршрутці. І знову ж таки, автомобіль, коли ви, якщо ви їдете із-за міста, то можна приїхати, десь залишити його на парковці, а по місту пересуватися уже чи пішки, як багато європейців роблять, вони зупиняються там, щоб у них була 30-хвилинна доступність до всіх точок, куди їм потрібно. І там вони пересуваються пішки. Якщо треба далі, вони сідають на громадський транспорт. І тільки їдучи домой, вони знову сідають на автомобіль. До речі, платне паркування в центрі міста Дніпра все ж таки спонукає дешевше, да, поставити так, машину людей десь, ставити автівку подалі. Десь подалі на безкоштовній парковці. Дмитро, от для мене було досить дивною інформація, яку ви мені надали, що найрозповсюдженіше сміття на землі – це недопалки цигарок. Ну, це просто такий факт, що дійсно варто кинути палити, і ви вже зменшите оцю основну категорію і не починати палити взагалі. Тобто це сміття, яке, так би мовити, воно дуже впливає на атмосферу, саме ці недопалки цигарок, так? Не те, щоб на атмосферу, але воно все-таки має вплив на ґрунти. Тобто недопалок там, де він впав, з нього всі ці речовини, смоли, все це починає розповсюджуватись по землі. Дощами в ґрунтові води їх вимиває, рослини це споживають і їм це ніяк не сприяє їх розвитку. Це дуже дрібний такий, дрібне сміття, дрібний відход, котрий легко переноситься. І насправді вчені були здивовані, коли дослідили, відсортували все. Ну, це питання в тому, що це категорія просто така. В принципі, невеликий відсоток від усього сміття, але він найвагоміший в своїй категорії. Дмитро, ще інформація от щодо міфу енергозберігаючі лампочки. Поясніть. Чи це дійсно екологічніше, ніж звичайні лампочки? Чи на які дивитися, які брати все, що дивіться, купувати? Тут перш за все треба звернути увагу на те, звідки ми беремо енергію. Тобто у місті Дніпро ми здебільшого користуємося енергією Придніпровської ТЕС, котра, ви знаєте, труба димить, і ви розумієте, що це не дуже корисно. Якщо б у нас були, в принципі, джерело енергетики, були відновлювальні джерела, тобто сонячні батареї, вітряки, гідроенергетика, там, чи хоча б атомна енергетика, то можна було б палити будь-які лампочки, в принципі, шкоди вони такої не нанесуть. Але оскільки все ж таки кожен ватт електроенергії – це додатковий викид, додатковий пил, що летить на наше місто, котрим ми дихаємо. Тому чим менше енергії споживають наші джерела освітлення, тим краще. І у мене був такий цікавий кейс, знову ж таки, да, коли люди хочуть зробити щось екологічне, але щось іде не так. Не настільки усвідомлені, напевно. Тобто, коли ну, поясню кейс. Я вкрутив в своєму під'їзді лампочки, котрі реагують на звук. По всьому стояку, всюди просто купив, вони коштують, грубо кажучи, 1 євро одна лампочка. Ну, у мене 5 поверхів, мені не важко. Я вкрутив, стало класно. Тобто, от заходиш вночі у двір, світиться перший під'їзд, другий під'їзд, а мій не світиться абсолютно.
тобто темно. Як людина йде, від тобто шороха, датчик руху, від шороху ніг вмикається світло. Вдень воно не вмикається, оскільки там ще й датчик світла. І все це за 1 євро. Було класно, всі сусіди швидко зрозуміли, як воно працює. Тобто я нікому не повідомляв. І всі кажуть, клас. Тобто не треба нічого клацати. Коли тобі потрібно, світло є. Якщо треба подивитись в глазок, не ходить чи хто в під'їзді, можна стукнути по дверям і все. Ну, дуже зручно. Після цього в під'їзді зробили ремонт. Встановили лампочки, теж енергозберігаючі, з датчиком освітлення на вулиці. І, виходить, тепер, як тільки на вулиці темно, мій стояк під'їзд знову світиться повністю. Тобто це зайва витрата електроенергії. Воно не потрібно, коли там немає людей поряд. Так. І я кажу, що ви зробили? Тобто було ж ефективніше. Ані, ні, це от екологічно, це енергоефективно. Я кажу, а тоді ми взагалі не світили. Причому, коли я замінював лампочки, що цікаво, лампочки, що я придбав, були 5-ватні, і їх було цілком достатньо для того, щоб освітлювати під'їзд. А найменша лампочка накалю розжарювання, що я викрутив, була 40 Вт. Тобто мої всі, коли світились, з'їдали 25 Вт, а найменша, що світилась от зазвичай, була 40 Вт. Тобто в 2 рази більше. Це такий гарний кейс, який можна використовувати, в принципі, всім. Але ж ви бачите, навіть… Я його рекомендував всім, тобто чому місту не взяти і не зробити так. Це доволі дешево і, ну, дійсно ефективно. Але не цікаво. Цікаво встановити датчик за додаткові гроші, плафони додаткові, там лампочки дорожчі. Бачите, ми з вами поступово переходимо до того, що всі ось такі зміни екосвідомі мають приходити, напевно, на… або на загальноміському рівні, або на загальнодержавному рівні. Це, напевно, було б навіть краще. Ну, тут ви праві, що один в полі не воїн, і кожен, ну, одна особа не може змінити так кардинально. Хоча, в принципі, якщо взяти навіть цей кейс, тобто я змінив для всього під'їзду. Так, це там 5 поверхів по 3 квартири, це доволі багато людей. І от я дуже дешево зробив корисну справу. Тобто вплив все-таки може бути вагомим. І кожна людина має стежити за собою. Тому що, знаєте, кажуть, там викинув пакети, людина каже, ну це всього-навсього один пакет. Чи викинув недопалок, це всього-навсього один недопалок. А нас 7,5 мільярдів. І коли це помножити, це по Канту, здається, філософська така теорія, коли хочеш щось зробити і не знаєш, варто чи не варто це робити, то треба подумати, що якщо всі почнуть робити те саме. Тобто, викидаючи там недопалок на вулиці, уявіть, що якщо кожна людина навкруги вас зараз викине по недопалку, що до чого це призведе. Так, ось це про це варто думати кожному, дійсно. Вирішуючи, це допоможе бути більш екосвідомим. До речі, щодо медичних масок, як винайшла інформацію, 1,6 мільярдів медичних масок потрапили в океан. А це 7% великої тихоокеанської сміттєвої плями. Я так розумію, що ситуація з масками в нас так глобально почалася з початку пандемії минулого року. І ось це інформація, та, яка на сьогодні вже є. Хоча насправді, начебто, в океан небагато людей скидають, але ж. Це не з України, тобто наші маски потрапили не в океан, якась частина потрапила в Дніпро, там, де ніхто не рахує, якась у Чорне море, в Азовське море. Тобто їх просто ніхто не рахував. А то, що в океан потрапило 1,6 мільярдів масок, це дуже вагомо. І от ви згадали про велику сміттєву пляму. Я думаю, мало хто знає, що в океані зараз утворились 2 величезні острови просто із пластика, котрі трошки, здається, більші за територію України, от за своїм обсягом. Кораблі там, в принципі, не ходять, дуже довго це не помічали, але течією все зноситься в одне місце. Так, і, ну, в принципі, 2 місця зараз таких, їх назвали Велика Тихоокеанська сміттєва пляма. І, в принципі, якщо так піде, то там потім і обживати можна цю територію вже
Тобто пластик, котрий не тоне, його весь зносить туди. Тварини там катастрофічно гинуть. Зрозуміло, що плутаються птахи, риба задихається. Ті, хто намагались, там, я не знаю, якийсь кит пропливав, у нього застрягає цей пластик, і він не може нічого з ним вдіяти. То це величезна проблема для людства. Як його зібрати, прибрати, переробити цю сміттєву пляму. А загалом це через те, що збільшується температура по всьому світу, потепління таке глобальне, ось, напевно, через таке сміття і це теж впливає? Чи взагалі, що буде, коли температура буде підніматись більше і більше, які будуть наслідки цього? Ну, це два окремі питання. Стосовно впливу пластику, тут це теж такий дещо міф. Знаєте, пластик насправді вигадали поліетиленові пакети, вигадали робити насправді з екологічною метою. Було дуже багато відходів нафтопереробки і не знало, що з ним робити. Тобто, чим викидати, якщо навчитись з цього щось робити, це буде екологічніше, ніж зливати його кудись. Вигадали робити з них пакети поліетиленові. І для чому саме пакети? Тому що пакети тоді почали виробляти із паперу. Для цього вирубувалась величезна кількість дерев, лісу. Тобто, це був дійсно такий екологічний порив. Але ідея автора була у тому, що поліетилен буде служити довше, ніж тканина, ніж папір і так далі. Тобто ви маєте купити пакет і ходити з ним рік. Тоді це буде, ну, дійсно, от як автор вигадав, і буде екологічно. А людство дійшло до того, що у нас пакет – це одноразова річ, ми його одразу викидаємо, і з цього пішла проблема з пластиком. Якщо усвідомлено споживати навіть пластик, тобто використовувати його по максимуму, то він не буде таким страшним, оскільки відмова наразі від пластику повертає нас до проблеми, а у що пакувати? І зараз уже багато компаній пропонують, давайте пакувати в папір, це екологічно. Ні, це не хоча екологічно. Хоча насправді це несе за собою вирубку лісів. Так, і хтось каже, пакети робляться з переробленого паперу. Але справа в тому, що папір можна переробити не більше 8 разів. Тобто, ну, тобто обмежений ресурс. Да, далі а щодо пластику, його можна перероблювати багато разів? Певні види пластику можна перероблювати, певні дійсно не можна. Плюс є там різні тетрапаки, котрі просто поєднання пластику, алюмінію, паперу і чого завгодно. Там дуже складно їх роз'єднувати, дуже важко переробляти. Тобто, насправді, можливо, нам би варто було замислитись, як це зробити більш правильно, споживати цей пластик. Ну, оскільки радикально робимо, в принципі, це теж вихід. Але питання, на що замінити. Я собі замінив пакет на авоську. І знаєте, як це? Сіточка, зайшов в магазин з неї, і просто фурор був у продавчинь, котрі кажуть, а що, вже знову можна з такими ходити, у мене вдома лежить треба ще ходити, з тих напевно часів. Тобто, я думаю, що тепер вони теж будуть ходити з... А як же ж бути з пластиком? От, наприклад, досить часто говорять, так, є маркування спеціальні, коли пластик можна використовувати лише один раз. Наприклад, купити пляшку води, і, в принципі, потім варто його викинути. Викинути, але ж я знаю, що є така історія в одній з громад Дніпропетровщини, там, де збирали в Новоолександрівській громаді пластик, але не знайшли, як його переробити, або взагалі, щоб хтось безкоштовно прийняв ось ці купи пластику на переробку. Хоча, дійсно, відбирали той пластик, який можна переробити. От що за така проблема? Це проблема взагалі для України, чи для Дніпропетровщини, чи взагалі для світу? Ну, це проблема для світу, в принципі, що робити з пластиком. У нас дійсно є проблема, що пластик нема куди здати. Наскільки я знаю, місто зараз працює над пунктами прийому вторсировини.
І я дізнався, що зараз є тут, мабуть, тут варто зробити все-таки рекламу екопатрулю. У них на сторінці можна знайти, є маршрут автомобіля, котрий їздить по різним районам і збирає пластик. Там розписано… Не лише пластик, я так розумію, так? Не чи лише там? Пластик, наскільки я пам'ятаю, там розписано певний пластик. Вони беруть за гроші тільки, бо його важко утилізувати. Такий собі утилізаційний збір. А певний вони але забирають безкоштовно. Але ж він, я так розумію, такий символічний досить. Так, це абсолютно доступно. Багато моїх знайомих, тобто від котрих я дізнався, тобто я навіть не знав, а люди цим користуються і дійсно їм подобається, і вони розуміють, що вони дійсно допомагають. Плюс цей екопатруль дійсно передає його на переробку. І дійсно все переробляється за певними стандартами. Там, де наше місто ще не встигло, тобто громадські діячі щось роблять. Хоча в місті вже теж запустили сортувальну станцію. Вона 2 роки працювала в тестовому режимі, зараз вона запрацювала вже нормально. І там наше з вами сміття, котре ми викидаємо, люди руцями пересортовують, розділяють те, що можна використати повторно, те, що не можна. Тобто, щось така брудна робота, краще було, щоб кожна особа, кожен дніпрянин це вже сортував, але до цього треба, напевно, ще прийти. Тут дійсно, знову ж таки, питання екосвідомості. І дуже важливе питання з сортуванням сміття. Там є величезна проблема. Якщо в пластикове сміття хтось скине побутове сміття, то цей пластик неможливо вже буде переробити. І навпаки, якщо в харчові відходи скинути щось нехарчове, то вони теж не будуть вже компостуватись, будуть токсичними. Тобто від рівня свідомості залежить ефективність. Дмитро, от у Дніпрі я теж багато чула про те, що достатньо часто залучають молодь, студентів для розвитку екосвідомості. І, в принципі, це досить такі, як на мене, важливі проєкти. Як на вашу думку, треба робити їх більше, або, може, трохи їх апгрейдити чи змінювати, залучати науковців? Що? Ну, дивіться, в Дніпрі дійсно дуже гарні проєкти запускаються по екосвідомості, працюють, в принципі. Наша кафедра, наш університет співпрацює з організаторами. Але там є певні теж такі недоліки, скажімо так. Не вистачає фаховості, оскільки здебільшого екології у нас, в чому проблема? Науковці працюють в науці, вони працюють в стіл, і це нікого не цікавить. А ті, хто займається екологією публічно, вони здебільшого не мають стосунку до екології і не розуміються на деталях. А як ми знаємо, диявол криється в деталях якраз. Наприклад, проводився конкурс фільмів. Молодь знімала екологічні фільми, і це було дійсно дуже круто, класні фільми. Так, до речі, ми в ефірі «Шахімат» нещодавно теж дивились шматочок з фільму про станцію сортування. Не бачив я там. От в тому, коли була презентація там про сортування, я не пам'ятаю. Про пункт сортування, який створив, в принципі, екоактивіст у Дніпрі. Пункт сортування… Так, там теж є певні недоліки, так, покритикую, не ображайтеся, автори. Просто там є певні недоліки з точки зору сприйняття, як би це пояснити, абстрактно. Дуже часто молодь називає скло, як ніби воно якесь токсичне, що воно там розкладається 400-600 тисяч років. Досить багато, якщо одразу почути, то думаю, так, але у склі нема нічого токсичного, воно абсолютно нормальне і воно вам не зашкодить. Пластик, чому в пластику є проблема? Бо пластик розпадається на мікропластик. Цей мікропластик виноситься уже водою в ґрунтові води, в ріки. Там якась риба з'їсть цей пластик, наповнюється ним. А далі ми споживаємо цю рибу і наповнюємося самі. Тобто пластик є токсичним. В цьому проблема. Напевно, от я так підсумую, тому що в нас вже закінчився час ефіру, що варто об'єднати свої, так би мовити, дії і науковцям, і організаторам, і взагалі тим, хто об'єднує молодь
Дніпра і залучає їх ставати більш екосвідомими. Так, ми намагаємось долучатися до громадських активістів, які роблять екологічні проекти. Науковцям треба бути більш публічними, а громадським активістам все-таки підвищувати свою якість екологічної освіти, екосвідомості. Дмитро, дуже дякую вам, що сьогодні прийшли. Досить багато такого цікавого і шокуючого дечого, але корисного розповіли. Дякую вам. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.